Перемога над політехніком та не до реванша з Дніпром. Черкаські мавпи напередодні провели дві контрастні виїзні гри. Підопічні Максима Міхельсона спершу дали гідний бій у Харкові, потім спробували взяти реванш за поразку в минулому колі з Дніпром. І це все за довгоочікуваного баскетбольного підсилення з лазарету МАВ. Команда Віка Спорту продовжить. На харківський паркет мав поступають з потужним підсиленням. Із лазарету виходять Дмитро Липовцев та Кріс Коуклі. Черкасці отримують бажану ротацію у передній лінії. Як наслідок, мають перевагу на щитах та високий відсоток реалізації. Уже до великої перерви Максим Міхельсон задіє 11 гравців, і 8 із них встигають відзначитися набраними очками. Програли підбір, це єдине погано, а так усе добре. Ловимо свою гру і сподіваємося, що до плей-офф будемо, як у минулому сезоні, машиною. Будь-які намагання Харкова скоротити відставання мавпи нівелюють вдалим захистом. За першу половину в активі черкасців майже півсотні очок. Надалі гості лише додають у рахунку. Тріо Кольченка, Коуклі та Янга повністю контролює ритм гри і доводить її до переможного завершення. 91-76 на користь Черкас. Ми вже почали грати в баскетбол. Це помітно в останніх кількох іграх. Десь нам трохи не пощастило. У грі з Запоріжжям Южним в кінці поступилися з невеликою різницею в рахунку. Але в цілому це був баскетбол. Сьогодні стояло завдання пропустити не більше 70 очок. Загалом впоралися. А це вже зустріч із Дніпром. Зі старту мавпи перехоплюють ініціативу та йдуть у відрив із гандикапом у 8 очок. Черкасці повністю контролюють паркет суперника. До великої перерви команда Максима Міхельсона лишає за собою майже подвійну перевагу у реалізації. Обидві команди були втомлені. Першу частину гри ми були більш втомлені, повільні. Не так агресивно грали в захисті, не так швидко бігли, переходили в зону нападу, не так рухали м'яч. Поновлюється гра з надійливого для оболівальників Дніпра триочкового Тимофеєнка. Та гості швидко нівелюють усі намагання господарів додати у рахунку. На заключну чверть мавпи йдуть з перевагою у 7 очок. Згодом роблять потужний ривок і різниця у рахунку на їхню користь сягає вже 19 балів. В останні 5 хвилин емоції виросли до якоїсь межі. Я хотів би, щоб хлопці, які обслуговували матч, теж переглянули його на відео та зробили свої висновки. Дуже багато якихось неоднозначних рішень. Та буквально на останніх хвилинах Дніпро збирається із силами і робить потужний ривок. Протистояти натиску господарів бодай якось намагаються Кольченко, Янг та Бояркін. Утім, безуспішно. За 31 секунду до кінця основного ігрового часу мавпи дальніми влучаннями відновлюють рівновагу 83-83 і переводять гру в овертайм. Ми мали брати цю гру. Програли за 5 хвилин буквально. Все, що напрацювали за 3,5 чверті, все віддали. Потім вже у психологічному плані було трохи важко повернутися. На початку додаткового часу суперники обмінюються результативними атаками, та дотиснути господарів черкасцям так і не вдається. Попри потужну боротьбу, мавпи знову поступається Дніпру. 92-87. Відтак господарі піднімаються на другу сходинку турнірної таблиці, а черкаські мавпи лишаються на 8-й. Прийдешній матч наша команда відіграє уже за підтримки рідних трибун. 7 лютого підопічні Максима Міхельсона протистоятимуть баскетбольному клубу «Київбаскет». Ірина Малюкова, Вікторія Хамаза, Віка Спорт.